Вітаю, студія «Правда тут». До вашої уваги останні новини з України та світу. Тож впродовж наступних 30 хвилин розкажу про таке. Чергує обшуки у Криму, і з чим пов'язується дружина Мустафи Джемілєва. Створення оргкомітету із підготовки інавгурації, чи підписав Порошенко документ. Та хто потрапив до фіналу Євробачення 2019. Перші подробиці із другого півфіналу. Чергові обшуки у кримських татар. Цього разу силовики окупаційної влади прийшли в будинки кримчан у Бахчисараї та звіряли їх за списками. Їх підозрюють у терористичній діяльності. Про це повідомив голова Меджлісу Арефат Чубаров. З обшуками прийшли і в будинок дружини Мустафи Джемілєва, Сафінар Джемілєвої. На той час жінки вдома не було, тож дільнича 6-го мікрорайону Бахчисараю Катерина Яхова допитувала її неповнолітнього сина Ельдара. На запитання, яка ж підстава візиту та в чому сенс процедури опитування, правоохоронниця продемонструвала список, до якого було внесено кілька десятків прізвищ, при цьому заявивши, що всі вони, зокрема Ельдар, підозрюються у причетності до терористичної діяльності. Сафінар Джемілєва вважає, що це спеціальна операція російських силовиків із залякування кримських татар, щоб ті не вшановували 18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Это давление на мою семью. В прошлом году в это время арестовали нашего друга семьи Мустафаева Ахтема, которого в течение дня увезли в ФСБ, в течение дня его пытали и избивали. На підпитку з гранатою та ще й в автобусі. На Харківщині сімейне подружжя влаштувало конфлікт, що ледь не призвів до загибелі десятків людей. Чоловік під мухою погрожував підірвати ручну гранату F1 прямісінько у салоні пасажирського автобуса, що прямував за маршрутом Харків-Чугуїв. Дебошир висмикнув чеку та хотів підірвати себе і дружину. Лише на зупинці іншому пасажиру вдалося втихомирити хулігана та відібрати у нього боєприпас. На місце одразу прибули копи, вони затримали порушника. Ним виявився 51-річний житель Чугуївського району. Правоохоронці конфіскували у нього гранату та відправили на дослідження. На зловмисника відкрили кримінальне провадження, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Черговий напад крадіїв із Львівського реабілітаційного центру для учасників бойових дій поцупили обладнання, що їм подарували волонтери. Це вже не перший інцидент. Щоразу зловмисники забирають речі, які працівники своєю нелегкою працею здобувають для центру. Чому так стається, далі продовжать мої львівські колеги. Виламали віконні грати, потрапили до приміщення та викрали обладнання. Реабілітаційний центр для учасників бойових дій вкотре пограбували. Поліція пальці знімала, тобто вони вже кілька разів. Вікно було зарізана решітка, вона дуже міцна була, але зараз будемо ще наново ставити, щоб вже був тут Форт Нокс якийсь, напевно. Злодії до центру реабілітації навідуються як до себе додому. Беруть все, що бачать, і зникають безслідно. Свого часу звідси вже винесли більярдний стіл, електрообладнання та навіть спортивне спорядження. Цього разу прийшли за технікою, колонкою та ноутбуком. То мій особистий домашній ноутбук, який служив тут вірою і правдою 5 років останніх від початку. Не так шкода ноутбук, як шкода, звичайно, там наших документів, які були на ньому, документації, нашої такої історії. Одного разу пограбували, забрали все електрообладнання. Це болгарки, це дрелі, пилки, перфоратори, бензопили, це все, що ми мали. Одного разу в нас забрали 30 метрів дуже такого потужного мідного кабелю. Це вже шоста крадіжка. Кожен раз викликали поліцію, а крадіїв так і не знайшли. Розташований центр на території психіатричної лікарні, тож контингент поряд різний. І продертися до приміщення може кожен. Андрій Посікіра зазначає, вирішили не чекати допомоги від області і самі взялися збирати кошти на камери, сигналізацію і огорожу. Досвід показує, що п'ятирічний, що всі дуже нас шанують, дуже нас хвалять, але ніколи це не прийшов хтось, виділив якусь програму і сказав, будь ласка, ми вам хочемо допомогти. Центр реабілітації «Фенік» запрацював у 2014 році. Його створили волонтери, щоб допомагати бійцям, які повертаються зі сходу. Життя на лінії вогню кардинально змінило як фізичний, так і психологічний світогляд захисників. Хтось не міг пережити жахи війни, а хтось вважав себе вже непотрібним. Тож рятувати військових слід було вже і негайно.
Це було закинуте приміщення, яке кілька років не використовувалося, не опалювалося. Тому, коли ми прийшли в 2014 році, це було повністю занедбане. Гнилі підлоги, гнилі вікна, двері, не було сантехніки, ну, нічого не було, по суті. Електропостачання було таке старе, що горіло від чайника. Дах тік. Бачите, ми виносили підлогу гнилу, і ці самі починали здирати цей грибок, штукатурити, потім ізоляцію, стелити підлогу. Це такі були кадри, дійсно, непристосовного приміщення. Окрім консультацій психологів, захисникам пропонують декілька видів терапій, як-от гідромасаж чи заняття спортом. Цьогоріч центр реабілітації подався на конкурс громадського бюджету, виграв і тепер готується до позитивних змін. У залі, де стоїть більярдний стіл, хочуть організувати повноцінний військовий хаб. Це будуть пуфи, це буде проектор, це буде акустичні системи, комп'ютери, принтери, щоб хлопці могли ресурсно відпочити, зустрітися. Це кімнати з санузли будуть такі чудові, тобто проєктанти працюють. Я надіюся, що десь скоро почнемо робити. Пробувши близько години у цьому центрі, відчувається дружня атмосфера та палка любов до своєї справи. Бійці, яких тут підтримали, з часом стають друзями осередку. То, ну, як друга сім'я. Направду, тут я, скільки ходжу, ще не було, що комусь відмовили в чомусь. Ну, тут стараються по всьому допомогти. І медикаментами, і процедурами. Ми долучаємося до якоїсь роботи, бо нема кого візьмеш, треба гроші всім платити. А ми якісь спеціалісти трошки в своїй сфері, і ми щось там добудовуємо, щось там робимо, покращуємо, хочемо загородити. Щодня центр реабілітації відвідує близько десятка осіб. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут». За минулу добу бойовики на Донбасі 13 разів порушили режим припинення вогню, з них 4 рази із застосуванням заборонених Мінськими угодами мінометів. Бойовики також обстрілювали захисників із озброєння бойових машин піхоти, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окупанти обстріляли українські позиції біля Водяного, Опитного, Новотроїцького, Кам'янки, Павлополя, Богданівки, Мар'їнки, Золотого 4 та Новозванівки. Унаслідок обстрілів один український військовослужбовець загинув, ще один наш захисник отримав поранення. Напередодні у Верховній Раді нарешті визначилися із датою інавгурації новообраного президента. Уже наступного понеділка Зеленському передадуть булаву та президентські повноваження. Про те, як приймали рішення та що чекає на нового гаранта 20 травня, дізнаєтесь із сюжету Тетяни Попко. Остаточно 10-та година ранку 20 травня, саме у цей день та час, Володимир Зеленський перебере на себе президентські повноваження. «315 за, конституційна більшість». Проєкт постанови Віталія Купрія підтримали 315 нардепів, хоча загалом розглядали 7 пропозицій. Голосували за кожну у порядку їх подання. Сформований новий план, як не дати можливості Зеленському розпустити Верховну Раду. Я вже про нього заявляв. Можливо, ми побачимо існування нової коаліції одразу після інавгурації, якщо пан Зеленський покличе до себе керівників фракцій, скаже, а це він за законом має зробити, що я буду припиняти дострокове повноваження Верховної Ради. А йому одразу покажуть папірці. Ні, ви вже не зможете, тому що вже сформована нова коаліція. До зали під куполом Купрій приніс петлю, як символ кінця для парламентарів, якщо вони не підтримують ініціативу інавгурації найближчим часом. Пізніше ж ця мотузка спричинила ще й невелику бійку. Може прийти третій Майдан, і буде нам дуже неприємно. Ми всі тоді будемо відповідати за те, що зараз творимо. Найорганізованіше голосували тимошенківці та радикали – по 90% від присутніх в залі. Партія «Коаліція» не відставала. Дату 20 травня підтримали 86% і 82% нардепів, блоку Петра Порошенка і Народного фронту відповідно. Я вважаю, що сьогодні вся влада повинна йти у відставку. Це наша принципова позиція. Ми хочемо, щоб скоріше була проведена інавгурація нового президента, а президент, який відходить, він повинен вже піти. Повинен піти на історичну свалку парламент, тому що 4% довіра населення і уряд. Тим часом рішення парламентарів уже встигли прокоментувати у штабі Зеленського. Загалом зазначають, очікують якнайшвидшої інавгурації, утім 20 травня – не найзручніша дата. Це вихідний день.
Это позволяет снизить тот весь дискомфорт, с которым столкнется как жители города Киева, так и гости столицы в день инаугурации. Все-таки выходной день, транспортный коллапс, он был бы менее катастрофичным, нежели мы с вами будем наблюдать 20 числа, когда приедут все международные партнеры. Разом з тим, у команді новообраного гаранта поки не готові говорити про те, хто з іноземних гостей буде присутній під час приведення до присяги Володимира Зеленського. Тетяна Попко, Родіон Сідальник. Новини «Правда тут». Верховна Рада проголосувала. Поки що чинний гарант Порошенко підписав указ про створення оргкомітету для інавгурації. До його складу увійшли, зокрема, Сергій Шафір, Андрій Богдан, як представники Зеленського, Павло Клімкін, Віталій Кличко, начальник управління Держохорони Валерій Галатей та Олексій Дніпров, керівник апарату адміністрації президента. Зазначається, що комітету у дводенний термін доручили затвердити план організації та проведення інавгурації. Також своїм указом Порошенко постановив МЗС запросити на інавгурацію іноземні делегації. МВС – забезпечити громадський порядок під час підготовки та проведення цього заходу. А ось Кабмін повинен забезпечити фінансово та матеріально-технічні аспекти процедури. Аби довести, що насамперед держава для людини, а не навпаки, Святослав Вакарчук змінює гастрольні тури на депутатський мандат. За останній час фронтмен «Океанів» хоч і заявляв про свої наміри йти в політику, втім жодного разу офіційно. Та не тепер. Напередодні Вакарчук презентував частину своєї нової політичної команди. Тож, хто став першими обличчями партії «Голос» та з якими ідеями планують змагатися за крісло у парламенті, розкажуть наші журналісти. Політичний клімат країни не залишив байдужим і представників шоу-бізу. Обурений подіями, політиками та й взагалі сьогоденням, Святослав Вакарчук створює радикально налаштовану нову політсилу. Ми, партія «Голос», йдемо в парламент знищити стару політику і творити політику нову. Політику, яка принесе нам справжні зміни. Ми не взяли і не беремо в олігархів жодної копійки, жодної цукерки. Вони не створюють і не фінансують наших сценаріїв. Ніхто не володіє нами. Тож, хто ці нові обличчя, яким під силу поставити людину на перше місце? Аби уряд представляли справжні реформатори, до своєї команди Вакарчук запросив прогресивного економіста Юлію Клименко. Випускниця Києво-Могилянської академії у свою 25 вже керувала компанією, що налічувала сотню співробітників. Ба більше, опісля встигла побувати в кріслі заступника міністра економічного розвитку. Наша політика – це людиноцентрична політика економічна. Всі економічні політики повинні робитися і розроблятися навколо добробуту українських громадян. Сильна економіка – це та економіка, яка будується для громадян. І сильна економіка забезпечує національну безпеку. Тому що без сильної економіки ми з вами ворога не переможемо. Наступний член команди – Соломія Домбровська. Активістка з юних років. У 25 вона очолювала Одеську держадміністрацію. За словами Вакарчука, до команди потрапила саме за проявлену ефективну роботу. Я не хочу шукати щастя за кордоном, тому що хтось вирішив всю країну в мене забрати. Я звертаюся до своїх однолітків, молодших, старших, до самого покоління. Не їдьте звідси. Дайте шанс цій Україні бути, бо ці люди дають їм шанс на фронті. Давайте і ми дамо свою силу, кров тут, щоб вона була. Місця у партії Вакарчук віддає і борцям з корупцією. А саме хлопці, що починаючи з помаранчевої революції, не покидає відстоювання справедливості для народу України та заслуженому лікарю країни. Нам треба одне. Нам треба знищити вірус. Нам треба знищити корумпованих політиків. Нам треба їх забрати від системи прийняття рішень і поставити в центр прийняття рішень людину. Треба гідру убити там, де вона сидить. Вона сидить в одному місці – під куполом. Основним членом партії «Голос» її лідер обрав молодь. Я бачу тут молодих людей. Якщо чесно, у мене таке бажання – приєднайтесь до нас на сцені, якщо можете. Чи бути об'єднанням політичних сил Вакарчука та новообраного президента Зеленського? Не уникнув Святослав і цієї теми. Однак, як лідер своєї партії, налаштований стрибнути вище навіть голови гаранта. Якщо президент пропонуватиме зміни, ми виступатимемо за ще більші зміни. Якщо президент зрадить своїх виборців, ми змусимо його відповідати перед виборцями. Ми віримо в український народ, ми віримо в людей,
а президент має бути підзвітний народові. Це і є нова політика. Своїм по духу Святославу Вакарчуку став і відомий кіборг Андрій Шараскін з позивним «Богема», що був на чолі однієї з бойових рот правого сектору та захищав Донецький аеропорт. Та ще до отримання свого позивного Андрій був театральним режисером, так, з творчої галузі до захисника територіальної цілісності, а відтепер він перший товариш по політичній зброї Вакарчука. Марина Кирилюк, Володимир Лисов, новини «Правда тут». Дефіцит державного бюджету України зріс майже вдвічі. Нестача коштів за січень та квітень цього року становить понад 1,5 мільярда гривень. У Міністерстві фінансів повідомили, що впродовж цього часу державна казна отримала майже 323 мільярди гривень доходів, що на 18% вище минулорічного показника. Однак не дотягує до запланованого на 4%. Нагадаю, у держбюджеті на цей рік заплановано доходи у сумі понад 1 трильйон гривень, а витрати майже на 90 мільярдів гривень більше. 4 судові рішення у справі «Приватбанку» винесли українські суди на користь олігарха Ігоря Коломойського. І це впродовж лише одного місяця. Нацбанк та Мінфін готують апеляції до вищих судових інстанцій. До чого готуватися клієнтам «Привату» і чи можна скасувати націоналізацію? Дивимось. Я оголошую свою думку як юрист, як той, хто його націоналізував, і фарш невозможно повернути назад. Фарш може і не підлягає поверненню, та поторгуватися ж можна. Тому колишні акціонери Приватбанку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов і пішли в українські суди доводити, що націоналізація була незаконною. Націоналізація була одним з варіантів вирішення проблеми Приватбанку. І вона більш пов'язана не з самим антимонопольним становищем, а з фігурою самого Ігоря Валерійовича, його непередбачуваністю. Він лякає усіх. Чи не з переляку цього тижня в понеділок українські судді прийняли чергове рішення на користь екс-приватівців. Підтвердили, що перевірка Привату інспекторами Нацбанку за 2 місяці до націоналізації була неправомірною. Суд, на превеликий жаль, підтвердив хибні висновки про те, що Національний банк не вправі здійснювати банківське регулювання і нагляд. Хоча перевіряти банки навіть не право, а обов'язок НБУ. А результати тієї перевірки показали, що Приватбанк справді був неплатоспроможним. У Нацбанку були всі підстави для проведення відповідної перевірки, адже саме факт проведення перевірки і був оскаржений опонентами. Те, що суд визнав націоналізацію Привату неправомірною, дає підстави екс-акціонерам вимагати багатомільярдну компенсацію. У Нацбанку готують скарги до вищих судових інстанцій. Якщо не буде політичної волі, Коломойський завжди виграє. Навіть якщо йому буде треба довести в українському суді, що сонце стає на заході, український суд підтвердить право Коломойського так вважати. У судах наразі близько 240 справ, пов'язаних із Приватбанком. Як в Україні, так і за її межами. Утім, якщо і їх держава програє, це не поверне банк Коломойському. Законодавство не передбачає механізму відкату націоналізації. Тоді банк просто ліквідують. І навіть якщо під Приват спеціально напишуть окремий закон, фінустанова буде змушена повернути гроші, які вливав в неї Мінфін у 17-18 роках, аби врятувати. Якщо Коломойський знову не знайде гроші, щоб закрити фінансову діру, банк ліквідують. Зараз його найбільша проблема – це суд в Лондоні. І він намагається вибудовувати свою стратегію захисту таким чином. Він створює проблеми в Україні для того, щоб потім сісти за стіл перемовин з державою і домовитись. Про необхідність домовлятися із екс-акціонерами банку, які вивели із Привату на підконтрольні фірми мільярдні суми, кажуть і у команді новообраного президента Зеленського. Я вважаю, що найбільш доцільним буде вирішення мирних питань. І Приватбанк продовжував собі існувати, за декілька років став знов приватним, а не державним. І ми всі розійшлися спокійно і всі були задоволені і щасливі. Домовленості з олігархом – не найкраще рішення. Але якщо держава таки програє Привату, сісти за стіл перемовин доведеться. Інакше Україні загрожує нова економічна криза. Приватбанк досі надто великий. Його ліквідація обвалить гривню, спричинить інфляцію, негативно вплине на ВВП. А Україна може залишитися без нового траншу МВФ. Крім Міжнародного валютного фонду, дуже занепокоєні західні дипломати, політичні ризики, волатильність в такій країні, яка могла би бути прикладом для іншого пострадянських держав. Це дуже неприємно і небезпечно. Занепокоєні і іноземні інвестори.
інвестори, які вклали гроші в українську економіку і ризикують їх втратити. Тож в разі ескалації конфлікту між Коломойським та державою чекати на нові інвестиції не доведеться. А отже, не йдеться і про економічне зростання. Новини, правда, тут. З кожним роком клімат Землі все більше змінюється. Екологи застерігають, людству загрожує глобальне потепління, адже за останні роки ми нагріли Землю на цілих 1,5 градуси. Природні аномалії не оминули й Україну. Впродовж останніх років ми спостерігаємо безліч нетипових для сезону погодних явищ. Тож, у чому причини та які наслідки таких природних аномалій, розбиралися наші журналісти. Травень 2018-го. Шквальний вітер, грози, величезний град та блискавки спричинили цілковитий хаос у Болгарії. У результаті катаклізмів були знищені сотні будинків та видерті з коріння багатолітні дерева. Старожили запевняють, такої стихії тут не бачили спокон віків. А це вже Україна. Тут у травні несподівано випав сніг. Лише за ніч випало понад 10 сантиметрів опадів. Науковці б'ють на сполох. Усе це наслідки глобального потепління. Нагрівається, в принципі, вся планета, грубо кажучи, оскільки парникові гази затримують проміння сонця, які потрапляють на планету, і далі просто у них немає змоги виходити знову в космос. Через це ми маємо цю проблему, що починається процес нагріву, і це і призводить і до пожеж, які в нас відбували минулого року, наприклад, вся Європа горіла. За останні роки людство нагріло планету на 1,5 градуси. Здається, цифра невелика, проте вона може призвести до неминучих наслідків. І першу проблему, з якою доведеться зіштовхнутися і українцям – значне підняття рівня води. На цій карті якраз цим синім кольором вказано можливі варіанти, що буде втрачено. В Маріуполі знаходиться Азовсталь, якраз біля Азовського моря. І у них там знаходяться великі такі шлакоотвали, які при піднятті рівня моря просто призведе до екологічної катастрофи. Фахівці ж вважають, питання клімату повинно бути врегульовано на законодавчому рівні. І впродовж наступних років Україна має повністю перейти до відновлюваної енергетики. В Україні, наприклад, 4 міста вже заявили про перехід на 100% відновлюваної джерела енергії. До 2050 року це Житомир, Львів, Чортків та Кам'янець-Подільськ. Саме через зміни клімату у травні цього року парламент Великобританії запровадив надзвичайний стан у сфері довкілля. Це означає, що найближчим часом країна має повністю відмовитися від парникових газів. Цей документ повинен оголосити надзвичайний стан навколишнього середовища та клімату. Ми не повинні втрачати часу. Ми живемо у кліматичній кризі, яка може несподівано вийти з-під контролю. В Україні також турбуються питанням зміни клімату, проте єдиним кроком до вирішення цієї проблеми стало підписання Паризької кліматичної угоди 2016 року. Згідно з нею, країни-учасники повинні зменшити викиди діоксиду вуглецю до 2023 року. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук, новини «Правда тут». Троїх своїх пацієнтів у Франції заарештували лікаря Фредеріка Печера, якого підозрюють у навмисному вбивстві своїх пацієнтів. Проти нього відкрили 7 кримінальних справ через смерть 9 людей. Сторона звинувачення наполягає, медик спеціально підмінював анестезію на фальшиві ліки. Правоохоронці певні, Печер це зробив для того, щоб у разі небезпеки для пацієнта міг проявити лікарські вміння та врятувати життя хворому. Якщо прокурори доведуть провину 47-річного лікаря, йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Сам же підозрюваний свою вину заперечує, мовляв, слідство не зібрало необхідні докази для доведення його невиновності. Спірний проект будівництва храму на місці скверу у Єкатеринбурзі Російської Федерації припинений до підбиття підсумків опитування містян. Про це заявив нещодавно мер Екатеринбурга Олександр Високінський, уточнивши, що опитування займе близько 20 днів. Раніше з такою пропозицією виступив президент Володимир Путін на засіданні медіафоруму Загальноросійського народного фронту у Сочі. Нагадаю, акція протесту проти забудови скверу триває з 13 травня. Місцеві проти, втім, будівництво ретельно охороняють чоловіки спортивної статури. Про інші події, якими жив світ сьогодні, дивіться у нашому міжнародному огляді. У Тінеркуку акція протесту студентів переросла у зіткнення з поліцейськими. За повідомленнями державних ЗМІ, постраждали більше 20 представників правоохоронних органів. Демонстранти заблокували доступ до місцевих урядових установ, грабували і підпалювали будівлі. Протестувальники вимагають замінити владну верхівку, що, незважаючи на відставку 2 квітня президента Бутефліки, як і раніше, тісно пов'язана з ним і колишнім правлячим кланом. Активісти закликають до негайного відходу тимчасового президента. Раніше
близького до Бутефліки і подальшого здійснення перехідного процесу. А вже цієї п'ятниці мільйони алжирців, незважаючи на тиск з боку військових, Рамадан і спеку, знову планують вийти на вулиці міст в надії остаточно перегорнути сторінку старого режиму. У США підготували другий пакет санкцій щодо Росії через отруєння у британському Солсбері колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його дочки Юлії. Про це заявила заступник держсекретаря Андреа Томпсон, відповідаючи на слуханнях в Комітеті Сенату у закордонних справах на питання сенатора-демократа від штату Нью-Йорк, який вимагав відповісти, чому нові обмежувальні заходи досі не впроваджені, незважаючи на наявність відповідного мандату з боку Конгресу. За словами Томпсон, у Держдепартаменті проаналізували ці санкції, зробили перший крок для їх імплементації, направивши необхідну інформацію держсекретарю Майклу Помпео і президенту Дональду Трампу. При цьому чиновник додала, що рішення про прийняття пакету штрафних заходів – частина ширшої стратегії США щодо Росії. У Сочі відбулися переговори президентів Австрії та Росії. Олександр Ван дер Белен назвав бесіду з Путіним відкритою та діловою. Відповідаючи на питання журналістів про ядерну угоду з Іраном, російський лідер зазначив, що вихід з договору не вигідний ані Тегерану, ані Європейському Союзу. У свою чергу президент Австрії вважає провокаційною позицію Сполучених Штатів, які після виходу зі спільного всеосяжного плану дій прийняття санкцій проти Ірану і паралельно заявили, що усі європейські компанії, що будуть продовжувати з країною співробітництво, будуть покарані. На переговорах також піднімалася тема взаємовідносин Росії та ЄС. При цьому Путін зазначив, що Росія готова шукати компроміси з Європою, але не за рахунок своїх фундаментальних національних інтересів. На 72-му кінофестивалі, що триває у Каннах, вибухнув скандал з відомим актором Аленом Делоном. Зірку французького кінематографу планували нагородити золотою пальмовою гілкою, але жінки виступили категорично проти, зокрема засновниця громадської організації «Жінки і Голлівуд» Меліса Сільверштейн. Причиною критики стали публічні заяви актора, який виступав проти того, щоб одностатеві пари всиновлювали дітей, нарікав на те, що жінки стають схожими на чоловіків і підтримував думку, що Франція повинна залишатися країною білої раси. В інтернеті з'явилася петиція проти нагородження Делона, яка набрала майже 18 тисяч підписів. Окрім того, з'ясувалося, що актор висловлював підтримку французькій ультраправій партії «Національний фронт» та дружить з її засновницею Жан-Марі Ле Пен і зізнався раніше, що міг ударити жінку. Утім, організатори кінофестивалю не мають наміру відмовлятися від нагородження актора. За словами художнього керівника Т'єрі Фремо, оргкомітет не схвалює судження Делона, але актор має право висловлювати свою точку зору. Болгарський боксер-важкоатлет Курбат Пулів позбувся професійної боксерської ліцензії в США на півроку. Таке рішення було прийнято спортивною комісією штату Каліфорнія, що розглянула скаргу американської журналістки Дженніфер Рава, яку спортсмен поцілував у губи під час інтерв'ю в березні після перемоги над румунським боксером Богданом Діно. Сам Пулів сказав, що цей поцілунок був імпульсивним і дружнім поривом. І на його думку, журналістка його сприйняла нормально. Натомість сама постраждала з цим не згодна. Жінка назвала слова спортсмена брехнею і зажадала вибачень та покарання. Пулів і його адвокати у свою чергу вважають дивним, що після інциденту журналістка приєдналася до боксера і його команди на вечірці. Тепер болгарський спортсмен зобов'язаний пройти курс занять з профілактики сексуальних домагань і оплатити штраф у розмірі 2,5 тисяч доларів. Євробачення у Тель-Авіві в самому розпалі. У другому півфіналі європейського конкурсу теж змагалися представники 17 країн. До суперфіналу потрапили 10 учасників з Північної Македонії, Нідерландів, Албанії, Швеції, Росії, Азербайджану, Данії, Норвегії, Швейцарії та Мальти. У фінальному концерті, що відбудеться вже цієї суботи, 18 травня, за перемогу боротимуться 26 вокалістів. По 10 учасників з першого та другого півфіналів, представники країн Великої П'ятірки та представник країни-організатора заходу. Congratulations! Give them a round of applause! Wow! Thank you to all of the incredible artists who performed on tonight's stage. На цьому ставлю крапку, але не прощаюся із вами. Вже ввечері разом підіб'ємо підсумки доби, що минає. Тож, побачимось!